Вітаю усіх, хто нас дивиться. Інформаційні акценти в ідеології відзначення перемоги у Другій світовій війні. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії експерти. Пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент, член Асоціації соціологів України. Вітаю. Доброго. Отже, у нас в темі вказано відзначення Другої світової війни. Хоча на сьогодні робиться акцент на тому, що ми вшановуємо жертв Другої світової війни. Але водночас, завдяки нашим експертам і соціологічним дослідженням, ми маємо трішки результати, які вказують на трішки інші акценти. Про те, що все ж таки люди сприймають 9 травня і всі заходи, пов'язані з Другою світовою війною, не тільки як вшанування жертв, але й як відзначення. Будь ласка. Якщо можна дати інфографіку на плазму, будь ласка. Прокоментуємо. Дійсно, якщо брати наше суспільство, так, в цілому, то воно характеризується демографічною кризою, тобто переважання людей старшого віку, літнього віку над молоддю. Так, і відповідно для них це більш актуальне є. Якщо подивимося на карту, і яке запитання було задано, тобто чи варто відзначати, святкувати цей день, святкувати і саме 9 травня, не 8-го, то 97% – це схід, 91% і 3,1% – це південь, центр – 76%, ну і класично Західна Україна, найменше, це 66%. Тобто ми бачимо, що абсолютна більшість громадян України підтримує це саме як свято і схильні святкувати саме 9, а не 8 травня. Прикметно, що серед тих, що які вважають, що Майдан приніс негативні наслідки для України, 90,2% вважають, що День перемоги святкувати 9 травня. Ті, що вважають, що Майдан приніс тільки позитивні наслідки для України, 66,5%, тобто однаково більшість. І це певний такий консолідуючий чинник, як для Західної і Східної України, для тих, хто підтримував Майдан і протистояв. Ключове слово – консолідуючий чинник, адже ми сьогодні будемо обговорювати інформаційні акценти в ідеології відзначення. У нас цієї ідеології, ну, на мій погляд, не знаю, як на ваш, ви експерти скажете свою думку, поки що немає. Але її потрібно, як би там не було, вибудовувати, бо це історична пам'ять і дуже важливі факти. І коли є консолідуючий чинник, треба брати до уваги для власне формування цієї ідеології. Причому 78% людей говорять, що святкувати потрібно, 8% – що святкувати не потрібно. Тільки 8% – така пропорційність. І всього лише 13% ставились до 9 травня як до звичайного вихідного дня. Прикметно, що найбільше серед тих респондентів, які ставляться як до звичайного вихідного, це здебільшого молодь до 30 років. Ну і зрозуміло, що тому одержується в цілому така картина. Я б хотів би трошки на інший погляд. Мені здається, соціологам тут треба було трошки на інше звернути увагу, на вікові категорії. Тому що, і пояснити, я тільки що зустрічався з молоддю і мав зустріч по питаннях Другої світової війни, міфів у Другій світовій війні. І хочу відзначити, що саме молодь більше звертає увагу не стільки на святкування, а на вшанування пам'яті. Святкування – це стосується старшого покоління, людей, які виросли на цій ідеології. Навіть ті люди, які воювали в цій війні, вони були в частині всередині цієї ідеології. Ну і ми маємо пам'ятати, що саме святкування розпочалось далеко не з 45-го року, а з 65-го року. І у людей є певна ностальгія за минулим. І тобто цей до 65-го не святкували? Не святкували, так. Тобто це є ностальгія на державному рівні, потім свято, воно помпезно, парадно.
паради. Тобто ця певна ностальгія за сильною державою, за своїм минулим, за своєю молодістю і за тими стереотипами, в яких вони вижили, тому, жили. Тобто це ностальгія за минулим. Тобто для цих людей ці речі складають частину їхнього життя. Тому для них більше стоїть питання святкування перемоги. Тим більше, що багато тих людей, хто пережили війну, насправді чекали її кінця і насправді цілувалися, співали, танцювали поряд із тим і плакали. Тобто це для них було те свято. Але, скажімо, для цього молодшого покоління це вже період переосмислення, очищення, десь вшанування. І в цій інфографії ці треба було б ще відмітити оту вікові особливості регіонів, я думаю, що вони трошки відрізнялися ті цифри. Вони є, я зазначив, що найменше це молодь до 30 років підтримує це свято, однозначно. Але ми дивимося на загальну картину, тому що ми не можемо розрізняти громадян за віковим цензом. Можемо. Можемо, але ми маємо побачити загальну тенденцію по країні. Загальна тенденція є різна, тому що є люди різного віку, а в кожного свій життєвий досвід. І якщо людина кожен прожила... доріс в різних умовах. Так, в різний час. Знову ж таки, ті, що йшли на війну, це 20-ті роки, 20-25 рік, які були мобілізовані, це люди, які вже виросли в радянській ідеології. І, відповідно, їх і мобілізація, і життя, і післявоєнна радянська машина ідеологічна дуже прекрасно працювала, і виправдання тих жертв, і оцінки. А ті люди, які виступали за якісь інші питання, по-іншому дивилися на події війни, далеко часто вони не виживали, вони потім були репресовані в таборах, так що тут є свої запитання. Гаразд, але попри це, от у мене зараз якби головне питання головної нашої теми програми. Чи потрібно сьогодні в Україні вибудовувати інформаційні акценти в ідеології відзначення Другої світової війни? Чи все ж таки брати оцей акцент як вшанування жертв? От ваша думка, пане Микола. Мені здається, не треба нічого видумувати нового, ніякої нової ідеології. Якась нова ідеологія рано чи пізно штучна. Розставити акцент. Будь-яка штучна нова ідеологія, яка буде сьогодні нав'язуватись суспільству, вона викличе рано чи пізно розвінчання. Сьогодні світ говорить про те, що треба вшановувати жертв. Людей, які загинули в цій війні, які воювали кожен за свій дім, які за власні інтереси воювали, а розвінчувати треба маніпуляцію історії. Тому що проблема заключається в тому, що історія, яка вона є, вона вже відбулася. Ми не можемо ні змінити ні Гітлера, ні Сталіна, ні Жукова, ні всіх інших, хто приймав участь у цій війні і рядового громадянина. Питання стоїть про переосмислення тих подій. І питання стоїть, щоб ця історія минулого не була інструментом маніпуляції майбутнього. Можливо, якраз і це і є формування нової ідеології для того, щоб людям розказати, так би мовити, правду про правду історії. Будь ласка, Андрій. Дивіться, якщо є інструмент, а це інструмент впливу, так, і як ЗМІ, так і інформаційний привід, то, відповідно, якщо висить рушниця на стіні, то в першому акті, то колись вона таки вистрелить. Ну, якщо... найголовніший акцент, я перепрошую, для того, щоб і глядачам більше було зрозуміло, і нам якби повністю зміст мого запитання, ми маємо сусіда, який дуже використовує, тобто Російська Федерація активно використовує 9 травня і, відповідно, будує на цьому свою там ідеологію. Окрім цього, ми розуміємо, що відбувається маніпуляція з боку російської ідеології, з боку і російської ідеології Росії, власне, свідомістю і наших громадян, і тими фактами. І багато з людей вірять. І тому ваша якраз позиція в тому, що потрібно казати правду і розставити акценти, вона на сьогодні є дуже важливою. Але це має бути не тільки 9 травня, на мою думку, а це має відбуватися постійно, так як постійно відбувається в Росії. Тому нам потрібно про це говорити систематично,
в інформаційному просторі для того, щоб розставляти ці акценти. Ну, а це ідеологія. Розумієте, це система. Вся війна і її святкування, осмислення її було поставлено на службу тоталітарній системі. Ми були частиною цієї тоталітарної системи, вона вросла в нас. І сьогодні оцей процес відходу від цього тоталітаризму, відходу від отих традицій тоталітарних парадів, демонстрування військової сили, залякати всіх, так як в 45-му році залякати всіх і показати, що в нас найкраща армія, і сьогодні ці танки і найновіша техніка через кілька днів пройдуть по Червоній площі. З якою метою? І які це війська? Це ті війська, які вчора здійснювали агресію і сьогодні здійснюють агресію проти України. І, відповідно, сьогодні вони і завтра будуть парадом йти на Червоній площі. Тобто це підміна зовсім понять, зовсім інших понять. І оці речі треба людям пояснити. Я хотів би зазначити, що це вже використовується, і воно використовується не тільки під час святкування чи додення. Наприклад, наклеювання ярликів «фашисти». От фашист, зайдіть в інтернет, в соціальні сітки, українці кажуть, що фашисти є агресори, країна-агресор, яка прийшла на чужу територію і захопила, анексувала, відібрала 70 років після війни. Натомість основною причиною і лейтмотивом добровольців, які їдуть з Росії воювати на стороні ДНР, що тут фашисти. Так? І сам оцей термін фашизм, він... Він зародився в Італії, по-перше, навіть історично, навіть не в Німеччині. Там нацизм. Сам механізм наклеювання ярликів з обох боків і розуміння явища фашизму – це також прив'язка до цього свята. І, відповідно, перетягування канату на свій бік. Далі. Російська міфотворча машина не тільки боїться будь-яких футурологічних конструктів майбутнього, тому що вони в майбутньому, найближчому можуть пообіцяти своєму виборцю чи пересічному росіянину. Нічого, так? І вони, ясно... Окрім завоювання нових територій. Так. Як ретрогради звертають свій погляд назад і в минуле, і, власне, а ми намагаємося уникнути. Якщо вони хочуть в минуле, так вони хочуть напівправди. Давайте ми тоді будемо ще глибше і показувати усю правду. Вже перші кроки зроблені. Відкриваємо архіви, так? Всі правди про спільний парад червоних військ і гітлерівців на території Польщі, там, наприклад, так? Про відомий пакт Молотова-Ріббентропа і так далі. Що їм не вигідно навіть в минулому. Тобто, якщо ми уникаємо їхніх правил, ми можемо їх переграти на їхньому ж полі, так? Відповідно, використовуючи їхній інструментарій. Але тут трошки інші акценти в Росії і в Україні. В Росії намагаються опиратися на перемоги і абсолютно не пропускати в ефір будь-які промахи, програші і створюють міф, що росіяни ніколи в історії нікому не програвали. Тоді як в українців кожного дня це траурний день. І от перенесення з 9 травня Дня Перемоги на День Скорботи пам'яті 8-го – це більш притаманне для нас, ніж для росіян. Тому що, розумієте, різні акценти, різні емоційні полюси. Свято, піднесення, радість і траур, скорбота більш негативні або нейтральні емоції. Більше того, іде психологічні механізми ідентифікації з переможцем. Завжди людина хоче бути з переможцем, так? Долучитись до переможця, ідентифікуватись і самоствердитись таким чином. Тобто росіяни думають, ми ж таки перемогли, ми ж всім довели, ми ж можемо, коли хочемо.
ми ж перемогли Германію, тепер першу економіку Євросоюзу, значить, ми значущі, і таким чином, ну, через ідентифікацію, самоствердження, так, і це не може не викликати позитивні емоції. Це завдання влади російської, яка от грає на цих емоціях, і шанобливе ставлення до престарілого покоління. От нам потрібно би було, це, знаєте, тепер це свято для молоді і середнього покоління громадян – це більше шанобливе ставлення до престарілого покоління як носія соціокультурного досвіду. Розумієте, це завжди було етноментально притаманно для українців, наприклад. І тому, власне, коли молодше покоління несе квіти і дарує старшим, так? Це те, як в нас, наприклад, 8 березня раз на рік, то так і тут старше покоління вшановують цей день. Цей день. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Доброго вечора. У мене таке питання, ну, в принципі, кожен має своє якесь бачення там цих подій, це зрозуміло, але от і в Тернополі оцю інформацію, яку ви зараз говорите, ну, в принципі, кожен її чув вже там разів 100. У мене питання, от чому ви з цим багажом знань не їдете, наприклад, там Донецьк або Росію? Ну, хай вони теж послухають. Дякую. Одразу вам даю відповідь, що ми транслюємося і в онлайні, в інтернеті. Відповідно, нас можуть побачити в Донецьку і в Росію. І, наскільки я розумію, активно відслідковують це, можна побачити по певних сюжетах, які в нас виходять, наприклад. І росіяни активно забирають цей сюжет, там перекручують. Тобто вони дуже добре дивляться наші ефіри. Окрім цього, ми нашими програмами обмінюємося із іншими телерадіокомпаніями якраз зі сходу в першу чергу. Активно обмінюємося і такими теж. Я думаю, що тепер якщо ваше завтра буде можливість така виступити перед донецькою публікою, я готовий виступити і там чи луганською. Якщо це не буде перешкоджувати, скажімо, загроза моєму життю, якщо буде нормальна наукова дискусія, я готовий і там. Тим більше, що є багато науковців, з якими ми раніше спілкувалися, і якщо прочитати їхні статті, вони не завжди далеко відходять від тих поглядів, які ми тут маємо, і там теж є ті дослідники, які досліджують ці питання Другої світової війни. А я б хотів би доповнити пана Андрія і сказати, він сказав про слово «фашисти». Насправді, технологія фашистів – це стара технологія, якої такої інформаційної, ведення інформаційної війни. Ще Черчилль сказав після закінчення війни про те, що майбутні фашисти будуть називатися антифашистами. Тобто, тут дуже просто. Росія, ви розумієте, треба виправдати свою агресію на сході України. Братський народ, з яким вони завжди захищали частину великого руського міра, і тут війна. Як її виправдаєш? Значить, треба навішати відповідно ярлики, а ви виправдовуєтеся, а ви обороняєтеся, а пробуйте якось виправдатися. Ось і все. Історія – інструмент суспільної маніпуляції. І я ще дам також відповідь шановному глядачеві. По-перше, процес соціалізації, тобто перейняття знань, умінь, норм, цінностей підростаючим поколінням, він має перманентний характер. Тобто те, що було неактуально, наприклад, 14-літній особі в Тернополі минулого року, можливо, цього року вона дозріла до цієї передачі, до сприйняття цієї інформації. І, відповідно, кожного року це певний інформаційний привід для нового покоління, яке готове сприймати. Другий аспект, чому важливо говорити саме тут? Тому що святкування 9 травня саме у нас на Галичині зараз пов'язується активно з декомунізацією. І це саме притаманне для Галичини. І ми сьогодні будемо говорити, наскільки оця декомунізація, скажімо, позитивно чи негативно впливає на ситуацію в цілому Україні. І як ми, західні мешканці, можемо дестабілізувати ситуацію політичну в цілому от в контексті формування ідеології, формування ідеології відзначення перемоги у Другій світовій війні. Тут єдине одне, тільки скажу, правда, чиста правда. Тобто шукаємо, витягаємо все на поверхню. І білі сторінки, і чорні сторінки, тому що в нашій історії так
сталося, навіть за роки незалежності, є теми, які не було прийнято їх в голос говорити і їх десь замовчили. А сьогодні ці теми витягаються російською пропагандою і, відповідно, пробують посварити і з польським населенням, пробують з євреями посварити, і з іншими народами. Або бачите, які вони розстрілювали масове населення і здійснювали інші факти. Значить, треба все досліджувати і, не дивлячись, під яким прапором люди воювали, якщо вони чинили злочини, їх засуджувати, якщо люди є жертви, їх вшановувати, вшановувати тих людей, які воювали по різні боки, але воювали за свої переконання і воювали за свій дім, за свою родину, за своє майбутнє. Отже, все ж таки, як би там не було, ідеологію у нас починають формувати щодо, власне, 9 травня, 8 травня і взагалі Другої світової війни. Ну, перше, ми активно вже вживаємо по всій Україні словосполучення «Друга світова війна». І вже практично ніде не почуєш «Велика Вітчизняна». Наступне. В Росії активно використовують різні символіки в рамках святкування. У нас теж, і ця символіка в нас на екрані, ця символіка розроблена. Окрім цього, гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». От скажіть, будь ласка, чи це гасло і ця символіка, на вашу думку, як початок, так, розставлення акцентів в рамках цієї ідеології про Другу світову війну в Україні, дає свій ефект? Чи вона є вдалою? На мій погляд, дуже вдалою. По-перше, слово «перемога», так? Тобто мак нагадує про 8 число, а слово «перемога» в слогані, що все-таки ми долучаємося до перемоги. Пам'ятаємо, перемагаємо. Ну, червоно-чорний колір загалом асоціюється так для західного регіону, є прийнятним і водночас є прийнятним для представників старшого покоління, тому що багато пісень Радянського Союзу також робили прив'язку до квітки маку, там, маки, маки, красної маки, вічна пам'ять землі. Так відома Радянському Союзі пісня, і відповідно також не є відштовхуючим. Тобто кольористика символом, є прийнятною так, і для сходу, і для заходу. Так, і вона, як символіка. Ну, знову ж таки, ми перейняли цей символ від Європи, а сам слоган дуже вдалий в контексті військових дій. І це певна інтенція, спрямування, установка на перемогу. Мені здається, ми змішали два поняття. По-перше, символи сучасні, які нав'язуються під перемогу. Георгіївська стрічка, чому тут ці символи так зараз активно, саме Росія, які пропонує. Георгіївська стрічка ніколи не була символом перемоги під час війни. Ну так, але більше, вони її зробили. Більше того, її використовувала армія Власова, ми про це говорили. В нашій іншій програмі, яка називається «Крізь це перше. Друге, Росія ніколи не під іде на те, щоб визнати і порівняти знак рівності між Другою світовою війною і Великою Вітчизняною війною. З тої простої причини, що у вересні 39-го року і Гітлер, і Сталін несуть однакову відповідальність за початок цієї війни. Тому що вони Це якраз ті інформаційні акценти, які нам потрібно сьогодні розставити і донести до суспільства України. Окрім цього факту, давайте деталізуємо це. Які ще факти нам потрібно отак детальніше людям повідомити про те, що, власне, що є така Друга світова війна, хто за неї відповідальний і хто її почав, так би мовити? Це певний історичний аспект. Я б хотів би зразу сказати, що ми сьогодні не переписати повинні історію Другої світової війни. Розповісти правду. Розповісти правду. Просто зняти ту ідеологічну частину. Нашарування. Мова йде про те, що ця війна була дуже складною. Сьогодні історики в рамках Другої світової війни розрізняють і німецько-польську війну 39-45 років, і польсько-радянську війну 39-го року, так званий визвольний похід на Західну Україну, і розрізняють радянсько-румунську війну і німецько-радянську війну 41-45 років. Тобто в рамках цієї великої бойні було локальних 7-8, а то й 9 воєн, причому не всі вони закінчили
почалися в 45-му році, а деякі закінчилися і пізніше. Якщо говорити про ті події, скажімо, радянсько-української війни 39-54 років, підпільники, які вели тут у нас на Західній Україні. Тому що кожна із цих воїн мала свою специфіку. І якщо їх, чому не могли пояснити? То тому що кожна війна мала свої завдання і мала свої особливості. І, скажімо, російська історіографія ніяк не хоче погодитися з тим, що Сталін домовився з Гітлером. Він уклав договір про дружбу, про співпрацю. Більше того, він економічно йому допомагали. Масово тисячі ешелонів йшли із зерном, із устаткуванням, йшли в Німеччину аж до першого дня війни 41-го року, 22 червня. Більше того, вони домовились про територіальний розподіл території Європи. І це видається як цілком нормально. Але з іншого боку, ОУН, яка співробітничала з Німеччиною, вони видаються фашистами, це погано, це не можна робити, і відповідно це видається як смертний гріх і все інше. Тут треба розбиратися і дивитися в кожному конкретному випадку, якщо мова йшла про загибель мирних людей, жертви, безневинні люди, відповідно за це треба нести покарання. Чи прийме таку лінію старше, ну, можливо, старше і не прийме, але загалом жителі Східної України, от такі факти, коли показати в один ряд поставити співпрацю Сталіна, так, і співпрацю ОУН з Німеччиною. Тобто одні і інші співпрацювали. Хоча співпраця Сталіна з Гітлером до якої катастрофи призвела? Тут, якби мовити, для нас зрозуміло. Тобто це не співмірні речі. Але от як це пояснити? Для того, щоб, поставивши в один ряд, пояснити, чому представники визвольних змагань, вони не є фашистами. Ну, бачите, тут ми їх не поставимо психологічно на один щабель, навіть якщо б вони були на цьому щаблі. Тому що мета виправдовує засоби, а мета – перемога однієї сторони і повний програш іншої. Це вже не співставимо. Інше, що переможців не судять. Так? І якщо людина ідентифікує себе з представниками і очільниками, вона є частиною цієї перемоги. Тобто це потрібно засудити частину самого себе. І це дуже важко. Принципово, навіть якщо вони раціонально розуміють, но на емоційному рівні це не дуже різні вагові категорії. Ну, я би хотів ще на інше акцентувати. От в контексті запитання шановного глядача, от для чого нам? От для мене актуально дійсно наш регіон і в контексті 9 травня. От декомунізація і є, як працює свідомість наших громадян, галичан. І ми не відійшли від тоталітаризму в ментальності. Як ми реагуємо на певні пам'ятки, знаки і спадщину взагалі? Бо це наша спадщина, це частина нас, ми ніде не дінемося. Ми здебільшого реагуємо як китайці, які все знищили, насаджуючи комунізм, або ж Радянський Союз, який прийшов на територію Західної України і почав валити всі церкви і знищувати усі пам'ятки і будувати все абсолютно з нуля. Тобто це наступний крок, який сьогодні зробила влада, тобто ми говорили про перший крок, коли формування ідеології, він не є не зовсім, зараз продемонструєте, тобто розставляємо акценти. Угу. Тобто коли ми говоримо про формування ідеології, яка стосується нашої минувшини і в рамках Другої світової війни, власне, ці закони про декомунізацію, вони не зовсім в лапках гармоніюють з тим, що ми хочемо вибудувати якісь розставити потрібно, правильні інформаційні акценти. Потрібно чітко залишити каркас певної споруди. Потім уже наповнення змістове дати своє. От ви подивіться, поляки зберегли Освенцим, Аушвіц. Це ж загалом. От
Вони що, підтримують фашизм? Чому вони не провели дефашизацію? Це ж зараз пам'ятник для всієї Європи. Туди туристи їздять. Тобто вони це не знищили, вони це залишили. Правда? Для того, що всі пам'ятали, що сталося. А ми намагаємося тотально винищити, причому ще й заборонити. І показово, унікальний 50-метровий монумент бійцям першої кінної армії. У світі немає аналогу, внесений в путівники був усі. Його автори проекту отримали Шевченківську премію за нього. Зараз цей пам'ятник Бузький район Львівської області, він майже повністю знищується в контексті цієї декомунізації, а де-факто люди розікрали мармур і здають на кольоровий метал куски цього пам'ятника. Тобто давайте будемо цивілізованими, давайте зробимо музей тоталітаризму. До речі, такий музей, я знаю, у Литві створив підприємець, зібрав всі пам'ятники комунізму, так, тобто Леніна, Сталіна і інших, створив музей, і там їздять люди от до і платять гроші ще за це. От до чого я кажу, геніальний Возницький, він врятував для світу пам'ятники Йоганна Пінзеля, нашого генія Мікеланджело Західної України. Виставка в Луврі була. Одна тільки скульптура коштує десятки тисяч євро. Комуністи, коли прийшли, вони різали це на дрова і палили ними. Так ми зараз повторюємо цей шлях. Ми оці пам'ятники, які мають дійсно якусь архітектурну цінність, історичну цінність, естетичну не всі, цінність. Але є, що мають. А, так, от власне, селективність, вибірковість підходу. Бо зараз це огульне ставлення, що ми маємо знищити все, і причому ще й заборонити думати по-іншому. Оце ми користуємося більшовицькими методами і інструментами. Якщо ми послуговуємося цими методами, шляхами фізичного знищення артефактів, всіх, тотально, то ми прийдемо до їхнього результату, однозначно. Тобто ментальність і інструменти у нас залишилися. І от про це ми маємо говорити не в Донецьку, а в Галичині. Тому що завтра, не завтра, а вже показували по центральному каналу і на сході дикість західних українців, які нищать пам'ятники культури, які дійсно мають деяку естетичну цінність. Тобто вони мають бути зараз захищені на державному рівні. Як історична пам'ятка. Як історична пам'ятка. Ваша думка, Шурець? Я хочу трошки в іншому ключі сказати, що кожна формація, яка мінялася, так чи інакше руйнувала символи попередньої формації. Так завжди було. І більшовики, і до більшовиків було. Ненависть людей виливається до тих символів того попереднього режиму. Можна погодитися, що можна було цивілізовано зберігати їх в якомусь окремому взятому місці. Але люди якусь свою ось цю негативну енергію скидають відділи. З іншого боку, це є спосіб теж внутрішнього самоочищення. Тобто люди відчувають, що треба очиститися від того минулого. Але яким способом це очистити? Я не думаю, що сьогодні стоїть питання не досліджувати той період, знищувати артефакти, знищувати документи, не вивчати. Тому що наступним поколінням це все буде дуже неоціненно. Для того, щоб зрозуміти, хто ми, звідки і чому ми так себе поводимо. Водили в цей час. І тут з деякими моментами можна погодитись. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти людей. І, напевно, можливо, владі треба працювати на випередження. Якщо цей монумент якомусь партійному діячу, або Леніну, або ще комусь, якщо він становить історичну цінність, не чекати, коли ввечері приїдуть люди в масці і будуть це скидати незрозуміло яким чином, а можливо самим взяти його і перенести в те місце, яке б могло би стати, скажімо, пам'ятником тої епохи, де можна було б дітям показати, а ось були такі монументи, а ось були такі окрім люди. Цього, я не знаю, чи хтось з вас, але я особисто з іншого боку, є ще пам'ятники тим людям, які розпинали країну, Україну, які проводили
проводили Голодомор, які проводили репресії, їми названі вулиці, їми названі міста, їми названі там цілі села. Тобто тут треба щось робити з цим. Тому що... Ви погодитесь, що Франції спадщина Наполеона, яким би він не був, так? Вона є нішою культури Франції. Криваві королі Британії, їхні історичні ніші, ніким не зайняті, не знищені. Я до чого веду? Ми любимо їсти вишні, але не любимо кісточок. Ми давайте будемо їсти вишні, але кісточки випльовувати, а не все випльовувати зразу. Франція... Тобто ми чітко маємо розмежовувати, що для нас корисне, а що для нас шкідливе. І Франція, і Великобританія, і інші країни мали свою державу. А ми не мали своєї держави і жили в умовах чужих держав. Тільки але будуємо, формуємо 20 років. Ми декларуємо, що ми хочемо європейських цінностей. Ми навіть символогію взяли. Так ми що, тільки обмежувалися символікою, а сутнісно, ментально не хочемо переорієнтовуватися на ці цінності? Погодьтеся, пане Андрія. До речі, можливо, ви чули, от я хотів зауважити, я не почув від представників влади в рамках декомунізації чіткої заяви, що потребують декомунізації такі-такі об'єкти, вулиці і так далі, а от такі-такі-такі, вони є виключені, і давайте їх не чіпати, поставимо там табличку, що це історична пам'ятка і для України. Історичний найтяжчий процес, ми це проходили на початку 90-х років. Мені здається, для Галичини зараз це не є проблема, яка, скажімо, є нагальна. Тому що по місту пройтися чи по області проїхатися, ви не знайдете тої кількості пам'ятників, а, допустимо, пам'ятники воїнам, які загинули в Великій Вітчизняній чи в Другій світовій війні, я рахую, що ні в якому випадку не можна демонтувати, чи треба вшановувати пам'ять тих загиблих. І якщо вони в такому вигляді поставлені, нехай вони стоять, можна поставити там ще свічечку окремо, можливо, там поставити прапор, але хай вони стоять і треба вшановувати пам'ять тих людей, які загинули. А пам'ятники на Галичині і символи попереднього режиму, вони вже давно у нас демонтовані, вулиці переіменовані і не становлять великої проблеми. Це велика проблема для Донецька, Дніпропетровська, Луганська, в якійсь мірі Києва там і інших центральних областей. Та й все. Гаразд. Тобто на сьогодні ми почали процес все ж таки розставляння інформаційних акцентів, і закон декомунізація добрий, поганий, має недоліки, але процес іде, маємо певні гасла, маємо символіку. На вашу думку, все ж таки, як ми повинні рухатися? От, зокрема, пан Микола, які історичні в рамках Другої світової війни і взагалі радянського періоду, які історичні факти нам потрібно використовувати для того, щоб пояснити краще молодим поколінням, що таке була Друга світова війна, те, що ви казали, яка була роль українців в цій Другій світовій війні, і чому ми так поводилися? Для того, щоб ми не формували міфи, а для того, щоб ми збудували ідеологію, якщо так можна сказати, в позитивному значенні цього слова, на фактах, які потім вже ніхто не зможе заперечити. Для України Друга світова війна – це національна трагедія, під час якої українці були позбавлені своєї державності і, на жаль, були змушені воювати по різні фронти. Розумієте, воювати за чужі інтереси, хоча в цій війні Україна понесла надзвичайні втрати. Навіть і Перша світова війна вся на території України, і Друга світова вся на території України. Напевно, ресурс, який був на Україні, був настільки цінний для і Гітлера, і для Сталіна, що вони не могли позбутися його і не уявляли собі майбутніх імперій без української території. Ми маємо говорити про те, що Україна мала втрати, шалені втрати. Наприклад, від бойових дій загинуло від 3 до 4 мільйонів людей. Мільйонів людей. Ми маємо втрати 4-5 мільйонів цивільних через окупаційний режим. 5 мільйонів жителів евакуйовані і примусово вивезені до Росії і до Німеччини. Ми маємо втрати
Безворотні втрати 8-10 мільйонів людей. Ми маємо втрати 700 міст і містечок, 5,5 тисяч мостів, 28 тисяч сіл, 300 тисяч господарств. Все це було знищено на території України. Якою була б Україна, якби на неї не пройшлася Друга світова війна? Ось про що ми маємо говорити. Ми втратили людський ресурс. Я сьогодні зі студентами говорив, і практично в кожного в сім'ї, в родині хтось загинув. А цей хтось міг би не дати тобі життя. Ось про що треба говорити. Як вшанувати пам'ять і як не забути тих людей, які загинули в цій війні. Пане Андрію. Ну, з одного боку, це дійсно свято, якщо брати для окремих людей, так? Ну, водночас це інструмент впливу. Я хочу зазначити, що стереотипно-установчий комплекс є потужнішим за когнітивний елемент. Давайте розшифруємо. Тобто, ну, стереотипно-установчий. Стереотипи. То, що не відповідає дійсності. Стереотип, так? Він інколи, усталене враження. Так, він є інколи важливіший, ніж розумне, раціональне пояснення. Ну, якщо ми уявимо свою вчительку ось так, так, маємо вигляд, так, уявлення про її вигляд. Значить, і його руйнувати, тільки раціонально переконавши когось, неможливо. Тому що тут є сильна емоційна складова, є так званий в психології ефект праймінгу. Тобто інформація через асоціації сприймається, не критично, асоціації, які виникли у людини раніше. Тобто якщо вона, скажімо, жінка з 70 років, там 50 років, звикла, що все її життя, от був парад, позитивні емоції, вона йшла там з прапорцем, вона вчила віршик, її давали гілку квітучого дерева, її на це свято батьки щось купували, якусь обновку, батько там пропускав чарочку, так? І це в неї стереотип склалося, що це є добре, і це було завжди, і воно так буде. І навіть якщо не буде відповідати реальним раціональному підґрунтю, однаково цей ефект буде мати місце. Це раз. Тобто боротися раціонально з... Я навіть не знаю, чи потрібно. Ну, є в цих людей таке ставлення. Відповідно, ну, тільки в цих. Ми говоримо про те, що значна частина молоді 30% молодого покоління. Вони ставляться як до вихідного дня. Чергового. Далі, я би хотів сказати, що ми мусимо чітко, не тільки кожен в силу свого культурного рівня, але на державному рівні, на регіональному рівні, от для чого в Тернополі це, чітко вказати, де є цей вододіл. Оце декомунізація, а це вандалізм. І за цей вандалізм в першу чергу присікати на місцях, тому що це наша спадщина. А от ця лінія, цей фарватер не вибудована. Декомунізація, вандалізм. Тому що є багато позитивного спадку. В силу переможців Радянський Союз ініціював, що Україна стала членом-засновницею ООН. Давайте відмовимося і від цього в контексті декомунізації. Так це позитивний факт. Будемо на це опиратися. Далі. Крим нам віддали в рамках. Ні, ну, якщо ми починаємо щось знищити, воно набуває більшої цінності, тому що воно є унікальним тоді. Менше, розумієте? І вже, наприклад, колекціонери, антикваріати, антикварщики платять шалені кошти за оцю спадщину. Розумієте? Тобто ми мимоволі граємося збільшуємо цінність того, що цінності немало. Так. І, власне, останнє питання. А як готувати патріотів? На яких прикладах? Якщо ми все будемо своє минуле, скажімо, найближче, бо це актуальне, ще є живі люди. Як готувати патріотів? Повагу до війська. От як готувати повагу до війська? Як повагу до військового мундиру? Якщо не через парк слави і з правильною розстановкою акцентів.
Будь ласка. Зараз багато хто говорить, що ці закони, які ухвалені Верховною Радою, забороняють комуністичну ідеологію, що вони обмежують права і свободи людей. Це дуже часто зараз використовують російські політологи. Я уважно прочитав ці закони і можу чітко сказати, що ні один із цих законів не забороняє ідеологію. Взагалі ідеологію не можна заборонити. Ні комуністичну, ні фашистську, бо в нас є випадки, коли в Росії святкують день народження Гітлера. Значення цих законів заключається в тому, що вони засуджують комуністичні і нацистські режими. І мова йде про те, що ці режими є злочинними, і використання цієї символіки є забороненим. Але вивчення цього періоду, дослідження його науковцями і, відповідно, переосмислення – це цим повинні займатися. Я можу погодитися, що не можна руйнувати безсистемно просто, але з іншого боку, треба думати, яким чином зберегти це, але і показати майбутнім поколінням, щоб ця історія дала можливість, щоб вона дійшла, і щоб майбутні покоління розуміли, як ми жили, чому ми жили, як жили попередники. Тепер ще одне питання. Ви, пане Андрію, сказали, що сформовані стереотипи, і не тільки старшого покоління, яке воювало, так? Це і покоління молоде, і там середнього віку покоління, вони теж мають ці стереотипи. Окрім цього, як ми знаємо, Росія активно використовує міфи і стереотипи для формування громадської думки і на нашій території. То чи не буде просто повідомлення правди, якби інформацію в нікуди? Чи досягнемо ми результату потрібного, якщо ми не будемо формувати своїх міфів, своїх стереотипів? Бачите, правда в кожного своя. От, якщо б мені доручили написати історію Майдану, я не знаю, яка би правда це була. По-перше, я всієї правди не знаю навіть свого часу. І якщо посадити трьох істориків і сказати, напишіть історію Майдану, і щоб підписався під цією історією представник Сходу і Заходу, от сучасності, неможливо, напевно, це зробити. Так? І відповідно, дійсно, це великий люфт, і завжди не стільки, знову ж таки, я підкреслюю, до раціональних аспектів звертається, скільки до емоцій. На що зареагували? Дійсно, мало хто читав постанову Верховної Ради. Тому що це раціональний аспект. Це треба сісти, проаналізувати, затратити час. Ну, зато дуже багато бачили картинку Верховної Ради, де представник радикальної партії з голосу вніс пропозицію заборонити святкування 9 травня. І цього досить. Засобам ЗМІ Росії, ДНР і ЛНР, дивіться, в Верховній Раді картинка і фраза «заборонити святкування 9 травня». Те, що це не прийняли, те, що, скажімо, це не має раціонального підґрунтя, це інше питання. Але ну, на емоційному рівні це зробило свій ефект, і таким чином ці міфи цементуються. Тобто, ага, ви бачите? Тобто є вони використовують і цементують. Гаразд. Так. Як нам все ж таки розставляти тоді інформаційні, я наголошую, інформаційні акценти в ідеології перемоги в Другій війні і в радянської спадщини, і декомунізації, якщо ми будуємо якимось чином ідеологію осмислення цього, якщо ми будемо опиратися тільки на факти, так? Угу. Факти. Але коли ви говорите, знову ж таки, і зараз, що наш ворог використовує міфи, стереотипи, використовує активну маніпуляцію, і він досягає свого. І сьогодні світ, зокрема і Америка, визнала, що інформаційна маніпуляція Росії надзвичайно має хороші результати. І вони переконалися в цьому і переконуються знову на нових чергових фактах, на якихось дослідженнях, які вони теж проводять і на території України, і на території Європи. Тобто нам тоді виходить, що нам теж треба формувати певні стереотипи, щось прив'язувати до вуха, так би мовити, чи за вуха притягувати одне до одного, але формувати цю ідеологію, інакше ми не досягнемо результату. На короткостроковій дистанції ці маніпулятивні технології завжди ефективніші, ніж правда. Завжди будуть. На довгостроковій
Строкові дистанції, вони звісно, будуть розвіюватися, але знову ж таки з часом. На одній з передач я казав, що є психологічна закономірність, що потрібно 7-9 позитивних підкріплень, щоб щось сформувати, наприклад, 7-9 прикладів правди ми наводимо. І досить 2 контрприклади брехливих, наприклад, щоб повністю це зруйнувати, що ми збудували. Ну, тобто, в даному випадку ми якраз дуже правильно навели приклад, бо ми, формуючи свою ідеологію, гаразд, просто розставляючи інформаційні акценти в рамках от нашої спадщини, говорячи правду, ми 9 разів можемо це сказати, але ми будемо з Росії мати завжди 3 контрправди. І як нам тоді перемагати? Послухайте, мені здається, треба розмежувати. Мухи окремо, котлети окремо. Історія як наука – це глибоке дослідження того минулого. Пан Андрій правильно сказав, що кожна своя правда, але всі ці багато правд треба досліджувати і поставити в центр, що є в центрі цього дослідження. Чи потреби держави, чи ідеологія цієї держави, чи людина, її честь, гідність, життя. І через цю призму дивитися на людину, як вона себе поводила в конкретних умовах війни, чи вона себе поводила гідно, чи не гідно. Зрозуміло, другий момент – інформаційний. Інформаційний повинен базуватися на правді, на історичних дослідженнях. Я теж з паном Андрієм згоден, що тут треба і багато прикладів є позитивних, і на основі яких ми можемо формувати нашу інформаційне середовище. Це другий етап. І що стосується міфів? Міфи дуже легко створюються. Кинув фразу – ідіть, доводьте, що цього нема. Для того, щоб кинути інформаційний привід, треба небагато. Опублікувати в 2-3, або політик щось ляпнув, типу Росія виграла всю війну без України і все інше. А нам для цього треба буде писати не одну книжку, для того, щоб довести, скільки українців приймали участь в цій війні, скільки наших загинуло, скільки ресурсів і всього іншого. Тому треба розмежовувати історична правда, наукові дослідження, об'єктивні наукові дослідження. Так, це довго, але будь-яка неправда, будь-яке інформаційне притягування, воно рано чи пізно зіграє проти України. Нам треба говорити про чисту правду, інформаційну правду, правду з точки зору складних питань, обговорити їх в суспільстві, бо всі необговорені складні питання рано чи пізно будуть використані проти України. Гаразд. Я би ще як психолог, якщо ми хочемо зміщувати акценти, я наголосив на початку, що шанобливе ставлення до престарілого покоління – це одна з ментальних особливостей. Відповідно, я би поступово це свято трансформував в цьому руслі. Тобто просто шанобливе ставлення до минулих поколінь, в тому числі нині живучих, так? Чи це ветеран, чи це не ветеран, чи це учасник бойових дій, чи це дитина війни. Тому що всі старші люди, так чи іншим, тим чи іншим чином причетні до того періоду. Якщо ми будемо просто шанобливо ставлення до старшого покоління в цей день акцент наголошувати, то це свято буде більш органічніше для нашого регіону. Дякую. Коротко. Я б хотів би коротко. Для України Україна вела справедливу війну. Хочемо ми того чи не хочемо, але Україна стала жертвою агресії, і українці воювали по різні боки, але вони воювали за власні оселі, і ми про це повинні пам'ятати. Українці зробили дуже вагомий внесок у цю війну, у перемогу. Тобто Україна є частиною тих країн, націй-переможниць. І з іншого боку, в цій війні для України завершення цієї війни і підписання в результаті цього угоди є основними гарантіями нашого існування. Те, про що говорив пан Андрій, те, що ми стали одним із співзасновниками Організації Об'єднаних Націй. Кожен п'ятий герой Радянського Союзу, розумієте, українець. Фактично, наслідок цієї війни відбулося вперше велике об'єднання національних етнічних територій України. І ми про це, і ці міжнародні гарантії, які дані Україні, які вона сьогодні реалізовує. Тобто при всіх моментах сьогодні ні одна країна світу, ну крім Росії,
Росії не говорить про переділ вже існуючого світу і тих територіальних меж, які має Україна. Це ось ті результати тої війни і вклад України в цю війну. І плюс ми маємо нових героїв нової війни, і відповідно стара війна поступається місцем. І давайте поєднувати, навіть долучати не просто УПА і Червону армію, а от на перший план ставити нових героїв нової війни. Тобто ми повинні пам'ятати нашу історію, пам'ятати нинішню дійсність, яка стане історією, пам'ятати і перемагати. Я дякую усім за те, що нас дивилися. Вам дякую за те, що прийшли. Будьте здорові!